болеет? Нет, грудь? Голова не болит. Нет, не дошло. Нет, ну, точно это ничего. Сознание не терял. Уши не звенят уши? Нет, я уши ломаю, короче. Не ломаю, да? Да. У тебя травмирована кисть работает? Работает, да. У него травма плечевой кости. Володимир отримав поранення на позиціях біля населеного пункту Піски. Разом із побратимами вели ближній бій з противником. Ворог був у якихось 50 метрах. Як наслідок, окупанти відступили, отримавши кілька трьохсотих. Але і Володимир на лікарняне ліжко потрапив з осколковим пораненням у руку. Ще фрагмент кулі дістали з ноги. Зайняли нові позиції і почали нас накривати мінометами, танками. Потім вже трошки перестали, і вже пішла піхота, оточили нас. Ну, ми відбили позицію, відбили, почали відходити від мінометних перестрілок. І з сторони, з боку, там, ми не знали, що вони знаходяться ще в сусідньому зданні, і попали перед перехресний вогонь, і трошки попали перед рягу. Володимир розповідає, позиція української армії на Донеччині знаходиться під постійним ворожим вогнем, але наші захисники ні кроку не відступають. За одну хвилину 100 снарядів прилітає. Оце ми засікли, ну, просто танки, міномети, ну, все, 100 снарядів вилітає. Ну, як тримаємося, мусимо триматися, міняємося. Ну, хлопці всі бойові, всі, ну, тримаємося духом. Постійно один одного підтримую, бо там без підтримки ніяк. Попри поранення, звісно, він хоче повернутися до побратимів на поле бою, але лікарі поки стримані в прогнозах. Кажуть, вони мають спершу відновити розтрощену кістку, суглобу та розірвані нерви. На це піде не один місяць. Кажуть, тип травм, з якими доставляють бійців, не змінився. Переважно це міновибухові поранення. Пульових ранень єдиниця. Да, контактні бої, бійці говорять, навіть сьогоднішній пацієнт, з яким ви спілкувалися, но все равно это взрывы, разного рода взрывы от разных взрывчатых там систем, и мины, и снаряды, и ракеты, но в основном это осколочные ранения, это взрывы. І досі за 7 місяців війни лікарі не перестають дивуватися бажанню пацієнтів повернутися у бій. Навіть після ампутації вони знаходять, чим будуть корисні на полі бою, і рвуться до побратимів. Тому обіцяють медики, зроблять все можливе, аби бійців якомога швидше повернути до повноцінного життя після поранення. З Дніпра з вірою в перемогу Олена Мандалюк, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.